Георгій і далі блукав Парижем. І цілком випадково потрапив одного дня на Монпарнас. Ця стара дільниця просто полонила його. Заходив до ресторанів і кафе, в які колись вчащали славетні художники, письменники та композитори. Зайшов і на кладовище Монпарнасу. Зупинявся перед могилами відомих особистостей, відвідав могили Сартра та його подруги Сімони де Бовуар. Під вечір відчув, як у ньому щось нуртує. І це був не тільки голод. Його розшарпувало духовне нуртування. Георгій подався додому. Йшов квапливо, задихаючись, а коли влетів до помешкання, то сів за фортепіано і розтривожив усі клавіші. Звуки розхитували його свідомість. Він все сильніше бив по клавішах, все динамічніше розсував клавіатуру, а звуки були все настирливіші і драматичніші. Він ледь встигав записувати ноти. Георгій не пам'ятав, коли знепритомнів і як упав задягнений на ліжко. Прокинувся наступного дня під вечір. Був задоволений. Прийняв холодний душ, відтак почав переглядати записані ноти. Все йому подобалося. Окремі звуки вкладалися в трохи розривчасту кубічну композицію, оригінальну і добру. Георгій створив добрий початок симфонії, але цілісний твір, особливо зміст і форма, не були до кінця продумані і відчуті. Йому здавалося, що всі ті властивості були заховані в душі Парижа, і він мусив їх відкрити. Він міркував, що на периферіях Парижа, де жили араби, турки та інші іммігранти, захований дух Парижа. Що саме ці квартали будуть співзвучні його настроям, що саме там, в житті людей найнижчого рівня, знайде драматичну сутність для своєї композиції. Ходив сірими вулицями і спостерігав сірих людей. А крики, вищання автомобілів і голосні розмови жінок тільки оглушували його. Все це нічого не збуджувало в його душі, а тільки подразнювало його свідомість. Георгій зрозумів, що його мислення є великим непорозумінням, фальшем. Бо хоч він часто виступав проти багатства і розкоші в особистих стосунках, але глибоко на дні свідомості саме цим, тобто багатством і розкошами, захоплювався. Його підносили у висоти найбагатші витвори людського духа. Віртуозна архітектура палаців і замків, скелетна ритміка готичних церков, які рвалися до неба, розкішні парки і вулиці. Повернувшись додому, Георгій, втомлений до краю, відчував духовне пригноблення. Відчував, що саме тепер йому дуже потрібна була Жанна, щоб вивести його з темного емоційного лабіринту на світло. Йому раптом стало холодно на душі. Не мав настрою ані сідати до фортепіано, ані їсти. Задягнений впав на ліжко і заснув. Вранці Георгій прокинувся з гарним самопочуттям. Повизбирував розкидані вчора папери, записки та всілякі шпаргалки. Склав усе у відповідному порядку і замкнув у валізочці. Тоді підніс до неба руки і голосно вигукнув: «Ля комедія е фініта! Симфонія закінчена!» Тепер йому треба було трохи часу, щоб дистанціюватися від матеріалу, а тоді вигладить гострі кути і виведе розкішну композиційну лінію твору. Поспішно заварив собі каву, з'їв канапку, яку приготувала йому Жанна, і вийшов на вулицю. Сьогодні Париж був приязніший, аніж раніше. Приймав Георгія з розкритими раменами. Та й Георгій був у більшій гармонії з Парижем. Блукав вулицями, спостерігав за перехожими і вчувався в атмосферу міста. Згодом подався до Люксембурзького саду і, сівши на лавочку, на повні груди вдихав п'янке повітря. У п'ятницю, за день перед від'їздом Георгія, Жанна запросила його до одного з найкращих ресторанів Парижа – Лебрістоль. Коли зайшли до ресторану, Георгій глянув довкола і розгубився. Не знав, де опинився – в ресторані чи балевій залі для графів і гранд-дам. Пишнота декору просто засліплювала очі. Особливу увагу притягували великі вікна, які виходили в сад готелю «Брістоль». Зазвичай Георгій протестував би проти такої розкоші, але сьогодні стримав себе, бо розумів, що Жанна прощається з ним у такому королівському стилі.
Ля Брістоль був і найдорожчим рестораном в Парижі. На щастя, Георгій не розумівся на цінах у меню, інакше ніколи б не сів би до столу. Шеф-кухар цього ресторану щодня готував нове меню. Жанна замовила обід на свій смак. Георгій не знав, що це за страви, навіть не міг здогадатися, але такі смачні страви їв уперше в житті. Коли кельнер наповнив шампанським два келихи, Жанна здавлено виголосила тост. «Не забувай мене, Шері». «Я ніколи тебе не забуду». Жанна відвернулася, щоб непомітно витерти сльозу. Після обіду вони вирішили ще трохи погуляти. Навіть не усвідомлюючи, блукали до півночі, милуючись зоряним небом, молодим місяцем та всіма чарами, які приносила ніч. Щойно тоді повернулися додому. Але цілу ніч не спали і не кохалися, а тільки пестили одне одного. Вранці наступного дня, себто в суботу, Жанна спакувала Георгієву валізочку, прибрала в помешканні, віддала консьєржці ключі і відвезла коханого на литовище Шарль-де-Голь. Вони мовчки трималися за руки і вдивлялися одне в одного, а коли третій раз оголосили посадку на літак, Жанна закинула Георгію на шию руки, поцілувала в уста і підштовхнула до входу на посадку. «Іди, іди скоренько, бо втратиш літак». А сама розплакалася і вибігла з терміналу. Георгій стояв розгублений і не розумів, чому Жанна, яку готов би на руках носити, плакала. Та заки він встиг розібратися з думками, до нього підійшла стюардеса, глянула на квиток, який він тримав у руці, хопила його валізочку і бігом потягнула до літака.